Hi, how are you? You? Nice to meet you again. Nice to meet you. Thank you. Here in Kyiv. I just met the president. And... Okay. Високоповажна пані прем'єр-міністр, шановна Санна, радий вітати вас в Україні. Було надзвичайно приємно познайомитись з вами і побачитись в Варшаві на донорській конференції 5 травня. Вже тоді ми обговорили важливі питання. Сьогодні продовжуємо нашу роботу. Дякую за ваш важливий для нашої країни символічний візит. Сьогодні в темні часи для України, коли йде повномасштабна війна з Росією, дякую за вашу сміливість, мужність відвідати Київ. Це дійсно такі вагомі кроки від наших друзів, від наших партнерів, які ми високо цінуємо. І дійсно український народ бачить наших друзів тут, з нами. Це нас надихає, це допомагає нам протистояти російській агресії. Well, thank you so much, dear Prime Minister, dear Denis, for having us here today. We met in Poland, as you mentioned, and thank you for the invitation. It's an honor to be here, and also it's an honor to meet you and also President Zelensky earlier today. We also visited Irpin and Bucha and saw the devastating actions of Russia's military forces, and the sceneries were truly very sad. But we are also happy that you're rebuilding already. You're not waiting end of the war. You're already rebuilding the buildings, but also the spirit of people. Розпочинається церемонія підписання угоди між урядом України та урядом Фінляндської Республіки про внесення змін до угоди між урядами від 5 березня 2018 року. Угоду підписують прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, прем'єр-міністр Фінляндської Республіки Санна Марін.